Сьогодні відбулось пленарне засідання березневої сесії міської ради. Депутати розглянули понад 80 питань. Зокрема, заслухали доповіді трьох постійних комісій. Про свою роботу у 2017 році звітували комісія з питань регуляторної політики та підприємництва, комісія з питань природокористування, екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення, а також комісія з питань земельних відносин, містобудування та комунальної власності. Про криміногенну ситуацію в місті та результати боротьби із злочинністю в минулому році депутатів поінформували очільники Криворізького відділу поліції та управління патрульної поліції. Під час пленарного засідання сесії депутати підтримали виділення коштів на облаштування ще однієї амбулаторії на житломасиві «Інгулець». Вона обслуговуватиме понад 9 тисяч мешканців. Загалом у 2018 році у Кривому Розі відкриють 9 закладів первинної медичної ланки, 7 із них в рамках спільного проєкту зі Світовим банком. Ще 2 діючі амбулаторії по вулицях Тбіліській і Степана Тільги відновлять роботу після капітального ремонту.